7 новеньких шкільних автобусів марки «Ісузу» поїдуть у громади Ужгородщини та Мукачівщини. Ключі від транспортних засобів вручили представникам освітніх закладів урочисто на площі Народній в Ужгороді. Дякуємо за цей автобус, який ми дістали, тому що наш заклад обслуговує 3 населені пункти, яких довозимо дітей. Це Лопушанка, Плав'є, Дусино і Росош. Дітей довозимо 120. Були у нас 2 автобуси, один ми віддали у Збройні сили України, ну і тепер, завдячуючи нашій владі, маємо новий автобус. Потреба в нас є в автобусі. В нас в школі на даний момент навчається 249 учнів, частково Воловецької. Є потреба, автобус у нас є, але він вже в його вийшов ресурс. Один автобус ми відправили на Збройні сили минулого року, так що потреба в автобусі в нас є, і ми дякуємо. Один з цих 7 автобусів отримає ліцей з інклюзією у Великому Березному, а загалом це вже 4-й заклад краю. Класно у тому автобусі, який ми сьогодні отримуємо, це можливість довозити діточок із вадами опорно-рухової системи або діточкам, які потребують спеціального транспорту. Нове, корисне для нашої великобрезянської громади. Наш опорний заклад, який об'єднує 7 сіл нашої громади, звозить діточок у Забрідську школу або Великобрезянську безпосередньо середню школу, так звану бувшу. Довозитися буде більше 200 діточок. Вони курсують автобуси кілька разів. Наразі це заключна партія шкільних автобусів. Загалом за програмою 2023 року 30 таких транспортних засобів роз'їхалися у різні куточки Закарпаття. Останні ми сьогодні вручаємо 7 автобусів. І в нас знаково це, тому що розпочався новий навчальний семестр. І вже в всіх школах навчання більшості розпочинається. І це великий подарунок. І найбільше мене тішить те, що за 2 роки закупили 46 автобусів. Це такого ще не було. 46 автобусів, власне кажучи, ми думаємо, в цьому році практично всю програму ту, яку вилучили автобуси для ЗСУ, ми всі ці автобуси шкільні повернемо. І наразі наш шкільний автопарк зараз буде складати 220 автобусів. Звісно, що це не вся потреба. Вартість 30 автобусів сягає 90 мільйонів гривень. Це кошти не тільки з державної скарбнички, а й за співфінансування обласного і місцевих бюджетів.